Брифінг голови податкової служби України Сергія Верланова. Актуальна тема, яка, думаю, цікавить багатьох. Ви знаєте, що в п'ятницю Верховна Рада в цілому схвалила два законопроекти, які стосуються реєстрації операцій для фізичних осіб-підприємців у сфері торгівлі і сфері надання послуг, так звані РРО, реєстратори розрахункових операцій. Працюємо в такому традиційному форматі. Спочатку пан Сергій скаже кілька вступних слів, потім ви зможете поставити свої запитання, прохання. Значить, є мікрофон, наша колега буде вам подавати мікрофон. Представляйтеся і наголошую на тому, що у нас тематичний брифінг, тому запитання стосовно заданої нами теми, тобто стосовно РРО. Будь ласка. Доброго дня, шановні друзі, шановні журналісти. Так, дійсно, ми сьогодні зібралися з теми прийняття минулого тижня законопроєктів стосовно РРО. Їх було два, 1053-1 та 1073. Вони внесли декілька докорінних змін в систему адміністрування податків і застосування реєстраторів розрахункових операцій, які вступлять здебільшого в силу в кінці 2020-2021 року. Я спочатку наголошу на важливих тезах, що помінялося і з якого часу це помінялося. Теза номер один. Цими законами насамперед було дозволено використання програмних РРО, тобто РРО у смартфоні. Не касових апаратів, до яких ми звикли, коробок, які друкують чеки, в які вмонтовані батарейки, годинники. Ці касові апарати, якими на сьогоднішній день користується бізнес, вони будуть, їх так само можна використовувати. Тобто бізнес, який їх вже закупив і їх використовує, зможе ними користуватися. Але поряд з тим ми відкриваємо можливість для використання програмних РРО, які будуть безкоштовними, тобто державна, відповідно до закону і нашої задумки, Державна податкова служба надає цей сервіс безкоштовно, тобто вже на сьогоднішній день можна скачати застосунок на сайті Державної податкової служби і через свій електронний кабінет, який так само надається безкоштовно, можна використовувати цей сервіс. Грубо кажучи, перший міф про те, що усіх підприємців зобов'яжуть купити реєстратор розрахункових операцій, це є неправда, оскільки підприємці будуть мати альтернативу, будуть мати змогу безкоштовно користуватися програмним забезпеченням, яке буде надавати держава. Поряд з тим, архітектура системи є така, що помінялося, що тепер фіскалізація для програмних РРО буде відбуватися на фіскальному сервері Державної податкової служби. На сьогоднішній день вона відбувалася в касовому апараті, фіскалізаторі. Тому, відповідно, він вважався якоюсь машиною, яка коштує грошей, яка виконує якусь функцію. На сьогоднішній день фіскалізація буде відбуватися на сервері ДПС, а доступ до цього сервісу буде абсолютно відкритим. І поруч з безкоштовним програмним забезпеченням, яке буде надавати Державна податкова служба, безліч наших програмістів, компаній, вендорів зможуть розробити програмне забезпечення, яким буде користуватися бізнес. Це можна провести аналогію із програмами по подачі електронній звітності, що сьогодні є декілька постачальників цього продукту, які надають там такий чи інший сервіс, який зручний для того чи іншого бізнесу. Є безкоштовні, є платні сервіси. І коли це вступить в силу, можливість використовувати електронні РРО настане через півроку після вступу закону в законну силу, тобто з дати опублікування закону. Тобто ми можемо собі уявити, що це відбудеться приблизно там весною, навесні 2020 року. І вже весь бізнес зможе тестувати і використовувати програмні РРО. Друга теза – це фіскалізація для всіх, ну, і використання РРО для всіх.
Перш за все, хочу зробити зауваження і оголошення, роз'яснення, що введення реєстраторів розрахункових операцій не буде стосуватися фізичних осіб, тобто просто людей, які прийшли, наприклад, на ринок продати свої якісь бувші вжитку речі, чи особисті речі, чи якусь городину. Друге, це не буде стосуватися фізичних осіб-підприємців на першій групі. Тобто міф про те, що дідусь, який торгує помідорами на ринку, змушений буде купляти РРО, чи користуватися навіть РРО, навіть якщо не купляти, а він безкоштовний, це є неправда. Перша група підприємців, тобто це фактично переважна більшість підприємців, які торгують на ринках, вони не будуть користуватися РРО. З 1 жовтня 2020 року РРО вводиться для окремих категорій платників єдиного податку на другій і четвертій групі, які фактично здійснюють свою діяльність у певних галузях здійснюють наступні види діяльності. Це, зокрема, це реалізація технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, але це є і на сьогоднішній день. Друге – це реалізація лікарських засобів, виробів медичного призначення. Третє – це ювелірна продукція. Це роздрібна торгівля уживаними товарами в магазинах, тобто не на ринках, в магазинах, це важливо. Діяльність ресторанів, кафе, швидкого обслуговування, діяльність турагентств, діяльність готелів. Це використання РРО для цих галузей буде обов'язковим з 1 жовтня 2020 року. І з 1 січня 2021 року, тобто фактично там, через рік і три місяці, використання реєстраторів розрахункових операцій буде обов'язковим для платників єдиного податку на другій-четвертій групі. Що важливо? Важливо те, що також з 1 січня 2021 року піднімається граничний обсяг доходу платників єдиного податку другої групи з 1,5 мільйона гривень до 2,5 мільйонів гривень. Парламент вирішив збільшити цей поріг і фактично полегшити діяльність підприємцям, які використовують другу групу єдиного податку. Також, що важливо, цей закон, другий закон 1073, він вводить таке поняття, як кешбек. Це є, ну, частина усієї системи запровадження реєстраторів розрахункових операцій. Дещо пом'якшені були правила кешбеку у парламенті під час обговорення і проходження. І важливо, що кешбек, як він працює, то вам є дві ситуації. Перша ситуація – чек видано, і друга ситуація – чек не видано. Якщо чек не видано, то тоді фактично йде, ну, питання кешбеку застосувати неможливо, і є штраф за невидачу чеку. Якщо чек видано, то відповідно він може бути фіскалізований, частково фіскалізований і не фіскалізований. Тобто, якщо ви купили, наприклад, три позиції в магазині, і потім ви зайшли в свій електронний кабінет і по фіскальному номеру ви подивилися, чи цей чек є на сайті ДПС. Якщо цей чек, ну, є, значить, відповідно, кешбек не можна застосувати. Якщо його немає або він є частково фіскалізований, наприклад, дві позиції з трьох, то такий покупець має право заповнити з ідентифікацією, що унеможливлює, ну, те, про що говорили в пресі, писали, говорили в парламенті, там тролінг чи якісь агресивні практики з боку споживачів, тобто з повною ідентифікацією через електронний кабінет. Ну, ті, хто користувався, розуміють, що це електронний цифровий підпис, там є
повна авторизація і ідентифікація заявника такого, скаржника, подається скарга, яка розглядається Державною податковою службою, і відповідно, якщо так дійсно було порушення, то накладається штраф у розмірі 150% від вартості покупки, з яких 50, з яких частина відповідно стягується в державний бюджет, і частина йде такому заявнику. Що важливо? Важливо те, що кешбек можливо буде застосувати на покупки, які перевищують 850 гривень. Тобто дрібний бізнес, там рівень магазину, продуктового, там хліб, молоко, йогурти. Ця тема була виключена з під дії цього закону, і він буде діяти виключно на товари дорожчі за 850 гривень, що, на нашу думку, значно зменшить, по-перше, і можливості цього тролінгу, і, по-друге, дійсно буде виконувати ті функції, що, про які ми говорили. Також наступне, що я би хотів би зазначити, це розміри штрафів. Вони значно зменшені порівняно з тими, які є на сьогоднішній день. Тобто це 85 гривень і 510 гривень і 340 гривень. Єдиний великий штраф, який є, да, це 5100 гривень, це за торгівлю, незастосування реєстраторів розрахункових операцій під час торгівлі під акцизними товарами. Тобто це для нас це достатньо критична галузь, там, де ми хочемо дійсно підвищувати контроль, це торгівля цигарками, алкоголем, бензином, дизпаливом, газом. І тут ми відповідно дійсно санкція є значною. Стосовно інших штрафів, це там не видача чеку, це 850 гривень і так далі, і тому подібне. Ми ще будемо робити стосовно ролі Державної податкової служби. Ми бачимо, перша теза, в нас є від сьогоднішнього дня практично рік до введення фіскалізації деяких галузей платників єдиного податку і рік і 3 місяці до загальної фіскалізації і півроку до моменту введення програмних РРО. За цей час ми плануємо, звичайно, зробити широку інформаційну кампанію, навчальну кампанію, як від Державної податкової служби, так і з залученням виробників цих РРО, яких, як відомо, за останні ця система, вона не виникла, система програмних РРО не виникла на пустому місці, на порожньому місці. Останній рік проводився відповідно до постанови Кабміну, прийнятої урядом влітку 2018 року, проводився експеримент із застосування новітніх РРО. Цей експеримент проводився на базі Міністерства фінансів та Державної фіскальної служби, тепер податкової служби. Було відтестовано, було прийнято заявки від 8 виробників. На сьогоднішній день відтестовано програмні продукти 6 виробників. В нас є хороші пілоти, проведені разом із великими виробниками, такі і продавцями, такими як Модна Каста і деякі інші виробники, продавці. Також з точки зору технічної спроможності Державної податкової служби, то нами фактично проведено достатньо серйозне тестування спроможності існуючої системи, яка забезпечує реєстрацію чеків. І ми бачимо, що ми спокійно можемо збільшувати нашу спроможність вже, як мінімум, обробляти чеки, як мінімум, в 3-4 рази. За рік часу ми плануємо її збільшити ще, для того, щоб ми могли спокійно адмініструвати це навантаження.
І ще раз хочу підсумувати, що, по-перше, програмні РРО, вони є, буде абсолютно безкоштовне рішення, яке, і ця норма була вписана в закон про те, що Державна податкова служба, по-перше, контролюючий орган, по-перше, зобов'язана надавати такі рішення, по-друге, зобов'язана підтримувати його у технічно справному стані, тобто вона буде оновлюватись, ця програма. Друге, будь-які інші, тобто це не монополізація, будь-які інші виробники програмних продуктів можуть взяти участь у цьому експерименті, а у цій програмі. По-третє, це встановлення достатньо довгого перехідного періоду із поступовим впровадженням цієї системи, тобто через півроку ми будемо мати право використовувати бізнес і податкова програмні РРО, і тільки, ну це весна, і тільки восени почнеться фіскалізація деяких галузей, і з 1 січня 2021 року платники єдиного податку на 2-й-4-й групі перейдуть на обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій. Ми значно знизили штрафи, і я як керівник Державної податкової служби, ми абсолютно перебудуємо і вже почали перебудування так званих наших касовиків, які там відомі були своїми практиками із перевірки реєстраторів розрахункових операцій класичних, але знаєте, це дорога з двостороннім рухом, коли фіскалізатор стоїть не в, відповідно, в Державній податковій службі, а в кожному конкретному місці, то, звичайно, є велика, знаєте, спокуса і там десь світло виключити в кінці робочого дня, і там якісь касові стрічки не зберігти, і книжку корони заповнити. Але це все піде в минуле. Ми вирішили позбавити необхідності підприємців, які використовують програмні РРО, ведення книги КРО, тобто ці всі книги, зедзвіти, підклеювання, це все піде в минуле. Це величезне полегшення, тому що з цим це було дійсно дуже важко адмініструвати. Без цього треба буде в кінці робочого дня натиснути одну кнопку і відправити звіт на фіскальний сервер ДПС. Також в цьому законі дуже важливо зазначено, що телефони, ну ці пристрої новітні, можуть працювати в режимі офлайн. Тобто, якщо десь нема зв'язку, ми розуміємо, що його може не бути в силу тих чи інших обставин, то 36 годин можна працювати в режимі офлайн і потім надіслати звіт в Державну податкову службу, тобто там в умовному гірському районі можна буде проводити цю торгівлю. Плюс, оскільки застосування реєстраторів розрахункових операцій в деяких регіонах, воно регулюється постановою Кабміну, ще там 2000 року, в яку вноситься завжди зміни і доповнення, то ми відповідно з Комітетом Верховної Ради і з нашими колегами у Мінфіні і у Кабміні говорили про те, що ми подивимося, де ми будемо через рік з точки зору проникнення інтернету в країні, і відповідно на підставі цього ми внесемо зміни в цю постанову і відрегулюємо, де використання РРО, де можна працювати фактично без використання РРО, в яких ще районах нашої держави, в яких немає інтернету. Я сподіваюся, що через рік, можливо, цих районів в нас і не буде. Ми, як Державна податкова служба, будемо надавати будь-яку допомогу. Ми вже зараз почали там невеликими кроками і робити роз'яснюючі відео і презентації, і будемо це все більше і більше вводити, проводити роз'яснювальну роботу серед підприємців для того, щоб показати, що це не є ускладнення, це навпаки є шанс упорядкувати бізнес, показати банкам дійсно
без там найму висококваліфікованих чи просто там ще бухгалтерських компаній, чи додаткових витрачання додаткових ресурсів, без додаткових ресурсів просто показувати конкретно свою картину дня, картину тижня, картину місяця, картину року, і під то відповідно залучати там і кредити, і прозоро починати розвивати свій бізнес для того, щоб там заробляти більше, бути більш ефективним і конкурентноздатним. В мене все. Шановні колеги, будь ласка, ваші журналісти, ваше запитання. Шановні журналісти, UA перший, потім ви. Дякую. Тамара Митерчук, новини Суспільного. Скажіть, будь ласка, от з позиції споживачів, якщо у людей немає смартфонів, якщо вони з тих чи інших причин недостатньо можуть ними користуватися, як ці закони вплинуть на їхню купівельну спроможність, чи збережеться тут рівність у людей? І ще раз уточніть, що буде з тими регіонами, де все-таки доступу до інтернету немає. І якщо можна, які чому супротив підприємців такий яскравий сьогодні, що вони вимагають і що найбільше їх тривожить у цих проєктах? Дякую. Перш за все, почну з інтернету. В нас є, відповідно до закону про реєстратор розрахункових операцій, відповідно, в які ми вносили зміни, там є стаття, яка дозволяє визначати особливості використання реєстраторів розрахункових операторів на території України. Ці особливості визначаються постановою Кабміну, і постановою Кабміну ми вже, і на сьогодні вже з 2000 року це відбувається, постанова Кабміну, вона 2000 року, в неї вносяться зміни, і відповідно ми через рік, коли ми будемо приймати рішення про власне введення реєстраторів розрахункових операцій для другої, четвертої групи, певних груп галузей, видів діяльності, ми тоді подивимося, де немає інтернету, і відповідно ці райони ми включимо в цей перелік в постанову, і там можна буде не використовувати реєстратори розрахункових операцій, так як це є і на сьогоднішній день. Стосовно споживачів, то в законі зазначено, що на вимогу, на за домовленістю продавця і покупця, покупець зобов'язаний, має право видати чек. Відповідно, ми перейшли від паперової форми в електронну, ми дозволили електронну форму, і відповідно ми будемо роз'яснювати, пропагувати про те, що електронна форма, це вже сьогодення. В нас є певні пілотні проекти, не пілотні проекти, наприклад, там в проектах по електронному рецепту, вже електронний рецепт приходить у вигляді смски на смартфон. Тобто ми будемо рухатися у напрямку того, щоб кожен споживач відчував себе захищеним у тому чи іншому сенсі того слова. Стосовно супротиву, то дійсно, він, по-перше, я думаю, цей супротив генерувався міфами про те, що буде в нас введена нова система і всі будуть зобов'язані купити касовий апарат. Це не так. Касовий апарат купляти не треба. Тобто ці всі розрахунки, які були, циркулювали у медіа, що це буде коштувати там десятки тисяч гривень в рік, це неправда. Ми навіть пішли на те, що цієї норми не було в законі, оскільки розробникам закону, це само собою розумілося, що коли ми відкриваємо доступ до фіскального сервера безкоштовно, як державний орган, і це написано, то це має бути безкоштовно. Але коли ми 2 тижні поспілкувалися з підприємцями і з народними депутатами, то в комітеті було прийнято рішення чорним по білому записати в законі, що цей сервіс є безкоштовним, і Державна податкова служба зобов'язана надавати безкоштовно
своє рішення, що не виключає існування безлічі інших рішень, які вже можуть бути там і платними, але вони можуть надавати якісь додаткові сервіси. Ну, наприклад, мені видається абсолютно логічним, що можуть розробити такий сервіс, який відразу буде складати звіти і робити якусь аналітику, і робити і управлінський облік, і бути підключений до складу, робити замовлення, і все це від... Тобто не треба буде вести, що в нас класика малого підприємництва, це зошит. От, ну, не треба буде вести той зошит, вже можна буде все робити з телефону. Будь ласка, наступне запитання, потім. Канал «Україна», Тетяна Попова. Скажіть, будь ласка, у мене буквально уточнення. Як буде відбуватися співпраця клієнта і продавець, якщо все ж таки буде введено РРО в смартфонах? Тобто клієнт підходить, да? І взагалі де тут місце чекам? Чек буде надсилатися на смартфон? На пальцях розкажіть, як буде відбуватися, можливо? Розказую на пальцях. Воно відбувається таким чином. Встановлюється в телефон, в комп'ютер, будь-куди. Ну, телефон – це в нас саме така зрозуміла ідея. Встановлюється в телефон програма, вона підв'язується до електронного кабінету, там реєструється, ти реєструєшся як фізична особа-підприємець, ти реєструєш свою касу, вказуєш, що я торгую там-то, там-то. Потім ти вводиш свою номенклатуру товару, і відповідно там до тебе приходять, ти продаєш там зошит, олівці, альбом. От. До тебе підходить людина, ти відповідно пробиваєш ці, так само скануєш ці баркоди або QR-коди, дивлячись в кого як. Вибувається номенклатура, і ти натискаєш кнопку «Фіскалізувати». Значить, ця фіскальна відповідна інформація про набор товарів іде на сервер в ДПС. Сервер ДПС присвоює цьому номер фіскальний і відправляє його назад в смартфон. І потім, коли фіскалізовується, видається чек в кінці з QR-кодом. Значить, там потім є три опції, як це робити. Опція номер один. Покупець сканує цей QR-код своїм телефоном і собі його запам'ятовує. Друге, там відразу, ну, наприклад, в нашому програмному рішенні є відправити на Viber туди-туди-туди в месенджер, тобто можна ввести свій номер телефону і відправити, до тебе приходить цей чек з QR-кодом. Ну і третя опція, можна попросити покупця, якщо в нього є, наприклад, принтер, надрукувати цей чек з QR-кодом і, відповідно, його собі зберегти. Четвертий варіант, ну такий там саме примітивний, можна переписати номер чеку, і цей номер чеку, він буде, ну, в тебе є, можна його сфотографувати. Таким чином це буде відбуватися. Потім вже провертаю, потім що будуть люди, ну, наші громадяни робити, вони можуть прийти, наприклад, додому, зайти в свій електронний кабінет, або можна це зробити з смартфону теж, зайти в свій електронний кабінет, відповідно ти ідентифікуєшся, там Варланов Сергій Олексійович, ідентифікувався, заходиш в закладку «Перевірити чек», вводиш туди фіскальний номер і дату чеку, пошук, і він тобі підтягується. Точно такий самий. Якщо ти звіряєш, там є три позиції, значить все добре. Якщо там, наприклад, є не три позиції, а дві позиції, то на цю одну позицію можна заповнити, якщо вона перевищує 850 гривень, можна заповнити формочку і отримати собі ще і кешбек.